Українець Ігор Ярмолюк йде на підвищення. Бренфорд на своєму офіційному сайті повідомив, що півзахисника переведено до першої команди. Це стало результатом роботи 19-річного футболіста, який був в цьому році одним із кращих в молодіжці. В 26 матчах за ЗСУ у нього 3 голи та 2 асисти, із якою вони здобули разом Кубок АПЛ U21. Також Єгор встиг дебютувати в цьому сезоні за першу команду Бренфорду, вийшовши на заміну в матчі Кубка Англійської ліги. Тренер молодіжки прокоментував це рішення так. Єгор був дуже хорошим підписанням. Всі виконали з ним блискучу роботу на полі та поза ним, коли він прижився в клубі. Він був фантастичним, прийняв усе, що ми від нього просили, а тепер його підвищують до першої команди, на що він повністю заслуговує. Він мав справді чудовий відрізок у нашій команді з точки зору форми до того, як, на жаль, отримав травму. Він тоді грав на дуже високому рівні. Бажаємо йому успіхів у новому сезоні з першою командою, сказав в інтерв'ю тренер.